Я прошу прощения, прервемся, Юрия Деревянко услышим на эту же тему и вновь перенесемся в студию. И Василем Писним. Ну, очевидно, що пан Пісний спровокував Парасюка, вами, які пов'язані, які він висловив в тому, що він зробив для Революції Гідності. Більше, ніж Парасюк. От, можливо, це було свідомо сказано, от, але ми бачили, що відбулося. От, але насправді це є дуже сумно. От, з кількох причин. З першої причини того, що ми на комітеті вимушені розглядати такі справи, а не відповідні фіскальні служби розглядати всі ті статки, все те майно, всі ті доходи дуже успішних родичів, високопосадовців, які знаходяться на вищих щаблях правоохоронної системи, тим більше які очолюють управління заступником управління К Служби безпеки України. Це перше. І друге, найголовніше те, що ви бачили, що ми сьогодні не підвели підсумки роботи і заслуховування Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, які не прийшли і не тільки проігнорували парламент і депутатів, парламентський комітет, а і висловили свою зневагу до всього українського суспільства, до тих проблем, які стосуються розслідування кримінальних справ, подій Майдану, економічних злочинів режиму Януковича. Оце більш важливий факт, який ми сьогодні бачили. І з цього питання комітет не зміг ухвалити жодного рішення, тому що він фактично був зірваний. От, тому я думаю, що ми будемо мати продовження засідання нашого комітету у вівторок. І обов'язково будемо ці рішення ухвалювати, тому що якщо найбільш резонансні справи, які стосуються сотень тисяч мільйонів українців, не можуть добігти до кінця, або хтось не зацікавлений в тому, щоб це було здійснено, то суспільство чітко повинно розуміти, хто не зацікавлений, чому це не здійснюється, які кроки нам треба здійснити для того, щоб все-таки ці люди не знаходились на своїх посадах, а кримінальні справи були розслідувані і, відповідно, була невідворотність покарання. Чи знайомі ви особисто з Василем Пісним, або, можливо, ну, чи знайомі з цією ситуацією, яка навколо нього, Парасюк звинувачує його в корупції, чи можете підтвердити або спростувати таку інформацію, що ви знаєте? Ну, пана Пісного я бачив на комітеті сьогодні вперше. Якщо дивитися на ту довідку, яку Парасюк дав всім народним депутатам, то, звичайно, масштаби того, що там виконано, вражають. Безумовно, це потребує перевірки, внутрішньої перевірки. В кожній структурі правоохороні існує відділ управління внутрішньої безпеки, і, безумовно, це буде найкоротший час перевірено. От, але ті факти, про які знають всі мешканці Львівської області, Львову, про майновий стан родини, пана Пісного, всі інше, ну, це реальні речі, які всі точно розуміють і знають. Звідки такий успіх, звідки такий позитивна підприємницька діяльність у родини правоохоронця, ну, звичайно, це викликає велику кількість питань. Для того, щоб стверджувати про наявність злочинів чи причастність Пісного до цих злочинів, звичайно, треба зробити перевірку. От, але ми були свідками, я так розумію, вже довшого і тривалого протистояння між паном Пісним і тими звинуваченнями, які він чує, я так розумію, не вперше. От, і результат, на превеликий жаль, мало такий, який сьогодні стався. Власне, Володимир Парасюк каже, що пан Пісний має хороші зв'язки у правоохоронних органах. Він називає, що пана Пісного там кришують, що він має зв'язки в Генпрокуратурі. Як ви вважаєте, якщо ця людина дійсно має такі зв'язки у правоохоронних органах, і в тому числі в Генпрокуратурі, чи можливо, що після сьогоднішнього скандалу в Верховній Раді з'явиться подання про зняття недоторканності з Володимира Парасюка? Я думаю, що це абсолютно різні речі. От, недоторканність по Парасюку і ті факти можливих зловживань, які стосуються Пісного. Я вважаю, що треба спочатку розслідувати факти зловживань правоохоронців, от, і на цьому сфокусуватися. Всі ті інші маніпуляції, які пов'язані з паном Парасюком, я думаю, це тим більше не потребують зараз жодного якогось там роздмухування чи розгляду, тому що давайте ми будемо робити ту роботу, яку наш комітет зобов'язаний робити. Це контроль за діяльністю правоохоронних органів. Якщо є питання до будь-якого правоохоронця, то ці питання мають бути в прозорий спосіб, всім зрозумілий, не туманний, не затьмарений нічим розглядатися. Якщо правоохоронці будуть наскільки зрозумілі для суспільства і чисті перед суспільством, тоді до них буде довіра. Якщо цього не буде, то нам жодного навіть натяку немає на те, що ми будемо мати якусь віру в діяльність таких правоохоронних органів. Дякую вам дуже.
Юрия Деревянко услышали. Комментарий на эту же тему попросим Сергея Дацюка.